Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Телеграм-канал «Топор помсти» пише про вибух на аеродром Ржевка. За даними телеграм-каналів, туди на посадку сіли іранські та сирійські транспортні літаки. Аеродром не використовувався цивільними рейсами. Відбулась повторна детонація. Дуже і дуже потужна. Пишуть, що винесло та пошкодило десятки прибудівель та ангарів. Загинуло понад 30 чоловік. Мосад координував місцевих партизан. Аеродром розстріляли дронами з території Росії. Крім того, сьогодні ще один безпілотник вибухнув на російському аеродромі Халіно у Курській області. Є вбиті та поранені серед керівництва авіаційного полку. На аеродромі базується 14-й гвардійський винищувальний авіаційний полк імені Жданова. Про події на аеродромі пишуть у російських пабліках, але офіційно Москва нічого не коментувала. За даними ГУР, під час вибуху були вбиті або отримали поранення командир авіаполку, один із його заступників, офіцери-авіатори, представник військової контррозвідки ФСБ та працівники аеродрому. Вибух стався прямо на злітно-посадковій смузі. З місця події протягом тривалого часу вивозили вбитих та поранених. Українські БПЛА нібито було перехопили засобами радіоелектронної боротьби росіян поряд з аеродромом, і далі безпілотник безпечно приземлило, як і минулого разу. Представник головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов заявив, що президент Росії Володимир Путін привів війну та смерть не лише в Україну, а й на території власної країни. Про це він сказав в ефірі телемарафону, зазначивши, що в Москві наразі відбуваються наслідки російського повномасштабного вторгнення до України і демонстрація на весь світ, що друга армія, звичайно, ніяка не друга в світі. І вона навіть не може дати раду із захистом власної столиці на болотах. Кара Божа відбувається і працюємо далі, сказав Юсов. Представник ГУРа додав, що режим Путіна все менше контролює ситуацію в Росії. Замість того, щоб захищати власну країну, власне небо, вони займаються геноцидною війною проти іншої незалежної держави, яка ні на кого не нападала, зауважив Юсов. Відповідаючи на запитання, чи Путін привів війну до росіян власними руками, Юсов наголосив, що це однозначний факт. З моменту нападу на Україну, з моменту спроби анексії Криму і власної війни на українському Донбасі, звичайно, після повномасштабного вторгнення, Путін провів війну, смерть не тільки в Україну, але й на територію так званої Російської Федерації, зазначив представник розвідки. Він додав, що станом на сьогодні є значна кількість загиблих, скалічених та поранених російських окупантів, які приїхали до України вбивати, грабувати та гвалтувати. Це вже тисячі і тисячі, десятків тисяч ванюшок. Звичайно, це вирок і режиму, і цій державі, сказав Юсов. Представник розвідки також зауважив, що Росія не має суспільства, яке готове у власних інтересах захищати власні права у демократичний спосіб, що є проблемою цієї держави. Так Путін провів війну в Росії. Звичайно, не Україна напала, не Бандера напав, зрозуміло, Путін і його режим, його посіпаки з мовчазної згоди більшості росіян самі привели війну, руйнування, смертю власну державу, наголосив Юсов. Зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.